Реабілітація – одна з найважливіших складових одужання будь-якої людини. А ми сьогодні ще і будемо говорити про реабілітацію військових. Отож, до нашої студії ми запросили фахівчиню, яка знається на усіх цих питаннях. Це Ольга Колінько, фізична терапевтка і мануальна терапевтка. Оля, ми дуже раді бачити вас у нашій студії. І одразу хотіла запитати з приводу реабілітації, як зараз. Чи проходить вона активно і які би ви зараз могли сказати результати? Вже на сьогодні, чи є вони, якщо так загалом подивитись на це питання? Вітаю. Зараз в Україні реабілітація стала дуже нагальною, скажімо так, тому що, на жаль, через війну все більше звернень і військових, і цивільних з мінно-вибуховими травмами, зокрема, це тяжкі поранення, і реабілітація потребує багато уваги, потребує багато зусиль. І, на жаль, відновлення, воно не швидке. І часто буває так, що ми не можемо говорити про повне одужання людини, да? Але реабілітація, вона включає адаптацію людини до цих умов, які є зараз. І наша задача – повернути людину до активного життя, тобто поліпшити якість її життя. Із хорошого, що в Україні зараз, спілкуючись з іноземними фахівцями, які приїжджають до нас допомагати, приїжджають з лекціями, вони щиро вражені рівнем допомоги реабілітаційної, які є в Україні, зокрема у нас в Дніпропетровській області. Пані Олю, а скажіть, от якщо зараз людина повертається, ну скажімо так, до життя намагається повернутися, то завжди казали, що час є для лікування, він теж може бути досить таки нешвидким, але іще довше, в 2 або в 3 рази проходить реабілітація. Тобто людина повинна розуміти, що отой шлях до одужання, він непростий. І щоб повернутися, то багато треба часу витратити для того, щоб повернути, наприклад, там функціональність руки чи ноги, чи там будь-якого якої частини вашого тіла, так? Тобто для цього треба і моральні зусилля, і фізичні можливості цієї людини, так? І, мабуть, вам доводиться іще і як і психологині також працювати, тобто налаштувати людину на те, що вона зможе, що вона буде все робити так, як потрібно, і вона отримає ті результати, щоб там не було. Ну, дуже багато, звісно, залежить від завзяття самого пацієнта, від його готовності працювати над собою. От, і окрім лікування, та, ми зараз в Україні впроваджуємо стандарти гострої реабілітації. Тобто, уже зараз в післяопераційних палатах, в травматологічних палатах приходять фізичні терапевти і займаються з пацієнтом. Одразу. Це так. Дуже добре. Це так? Вже результат там другий, третій день після операції, для того, щоб не було пролежнів, як мінімум профілактика, для того, щоб поліпшити лімфодренаж, прискорити загоєння. І буває так, що приходиш, лежить поранений боєць, дивиться в стелю і все, йому нічого не хочеться. І коли приходиш, кажеш, друже, розкажи, будь ласка, як що ти себе почуваєш? Що з тобою, так? От, там ноги поранені, ноги в зовнішній фіксації. Дивишся так на нього, значить, цей суглоб рухати не можна, тут зовнішня фіксація, а оцей суглоб не ушкоджений. Да? І питаєш, а чи можеш ти відвести ногу? Страшно, а давай я допоможу. І ми починаємо потроху, те, що може живе, те, що може рухатися, ми його починаємо рухати. І він робить, вийшло. А ми можемо зробити 5 разів? Давай. І він отримує віру в свої сили. Він розуміє, що він не зовсім безпорадний. От, звісно, наші хлопці, вони фантастичні. Коли людина з потрощеними ногами каже, це ж я півроку не зможу стрибати з парашутом. Так, звичайно. І тут, звісно, важливо проговорити те, що реабілітація буде тривала. І півроку може бути замало при таких ураженнях. Але ти будеш стрибати з парашутом точно. Я ніколи не кажу точно. Я дуже обережна в цьому, знаєте. Але я кажу, багато залежить від самого пацієнта, від його завзяття. От. Ну, є ж такі випадки, коли ми чули не одного разу, так, що лікарі про невтішні результати говорили, а людина саме своїми зусиллями могла це все побороти. І навіть якщо є протези, то за допомогою протезів людина багато чого може робити, того, чого ніхто би не уявляв. Абсолютно вірно. Ми не маємо права в жодному разі забрати у пацієнта надію. Навіть якщо є досить невтішні прогнози відповідно до діагнозу, ми не маємо права цю надію забирати. І я вам скажу, що дві різні людини, то є дві різні людини. Якщо ми лікуємо не рентгенівський знімок, так? Ми лікуємо не діагноз, ми лікуємо живого пацієнта, живу людину з його потребами.
іноді буває, ти дивишся на знімок, там просто, от колеги показували, хлопця переїхав БТР, він ще 2 тижні з цим воював. Коли ми подивилися на знімок, там перелом зі зміщенням, людина не мала би ходити взагалі. Він 2 тижні воював і звернувся по допомогу, тому що стали німіти пальці. Йому зробили операцію, застабілізували хребет, і він продовжив далі, повернувся на фронт. Але тому, то я до того веду, що це живий конкретний випадок. Якби ми подивилися на рентген, сказав, та ні, друже, лежи і не вставай. Ну, ми не маємо права. Так, звичайно ж, і можливо, це, знаєте, ще й той адреналін, який ще дає можливості людині нічого не відчувати, чи може відчувати, але все одно на це уваги не звертати, йти далі, і все одно. І люди роблять геройські вчинки, і вони потім лише думають, що щось там, може, треба сходити подивитися, що там зі мною. Дуже часто в лікарняних палатах фізично знаходяться наші пацієнти, але вони мозгами, вони ще на війні. Вони ще зі своїми, і він часто не усвідомлює, що саме з ним сталося. Він не усвідомлює наслідки, тому що він рветься в бій. Там, ну, Оль, ви з собою принесли, це, мабуть, такі допоміжні засоби, так, якими можна керуватися, аби прискорити одужання. Так? Тут багато всього, тут не тільки для військових, а й для цивільних. Я принесла, тут є специфічні такі і мої інструменти, якими я користуюся, і буквально побутові речі, які допомагають в реабілітації. За правильного підходу терапевтичний ефект може мати будь-що. Ми можемо із пляшки з водою зробити гантелю потрібної нам ваги, там, зі шматочка тіста ми можемо зробити терапевтичний засіб для розпрацювання верхньої кінцівки. Тобто так. Це можна робити копальні якісь рухи, так? Абсолютно вірно, тому що після уражень слабшають м'язи, і відповідно те, що для нас вже рухи, я можу рухати пальчиками, не думати, можу взяти щось там, 3 предмети в одну руку, і я не зважаю на це мені здається легко. Коли людина втрачає цю функцію, нам треба навчити її заново кожному рухові. І для цього, окрім того, що є специфічні засоби, важливо, щоб людина залучала кінцівку у роботу. Угу. Тобто користувалася рукою. Помірно, без фанатизму, без надмірних болів та прострілів. Як я завжди кажу своїм пацієнтам, в реабілітації треба робити над собою зусилля, але не можна чинити насильства. Так, ну це ж, а хлопці вони такі, що вони можуть не помітити. Наші хлопці, вони прекрасні, їх не дарма називають кіборгами. Ольчка, так а що тут? Цей м'ячик, він може допомогти? Ну так. Це м'ячики, звичайний собачий м'ячик. Тут їх декілька видів. Вони, чим вони класні? Вони пружні, еластичні, але не порожнисті всередині. Це порада навіть більше і військовим даю, і цивільним, у кого сидяча робота, або є такі напруження. У нас у м'язах виникають такі так звані спазми, тригерні точки. Так? І для того, щоб їх відпрацювати, якщо немає доступу до хорошого фахівця, ми можемо допомогти собі самотужки. Тобто знаходимо на тілі там неприємне болюче місце. Ну тут м'яка поверхня, не дуже зручно показати. Ага, ну, якщо можемо, на руці, може, там, чи на плечі, так? На плечі ні, але, ну, наприклад, у нас тут є де можна на той місце, бік, на той, Оль, на той бік, якщо покажете, бік, ми побачимо, так. Прекрасно. І от я м'ячиком шукаю, де в мене є болюче місце. Краще це робити на твердій поверхні, так? Знайшла найболючіше місце і притисла. Біль має бути за шкалою від 0 до 10 на 2-3. І чекаємо 30-40 секунд. Якщо ми все виконуємо правильно, біль буде зменшуватися, спазм буде розслаблятися. Якщо не зменшився біль, значить ми не втрапили точку, трошки зміститися, трошки змінити вектор тиску. І біль має розслабитися. Це така сама допомога. А подивіться, який лайфхак, а ми не знали раніше про це. Я бачу у вас так, є колеги, які тривало сидять, і їм, можливо, ця порада буде звичайно, це корисна. Так, вправа дуже влучна. Це багатьом допоможе зараз. Так? І ще є так. Такий у вас, і м'ячик, і є м'ячик, це м'якенький, це просто дитячий м'ячик, діткам він допомагає для розпрацювання дрібної моторики, так? Можемо такі самі речі рекомендувати для силових вправ при ушкодженнях верхніх кінцівок, наприклад. Теж ми можемо його стискати, можемо стискати між двох долонів. От, резинки. Це просто такий must-have засіб
в наші часи. Вони не потребують багато місця, їх можна брати з собою. За допомогою резинок можна робити величезну кількість вправ і для плечового пояса, що дуже важливо для нас в наші часи, і для сідниць. А основним стабілізатором попереку є м'язи живота та сідниць, тому сидяча робота потребує уваги саме цим зонам. Ну так, оці резиночки часто використовують фітнес-тренери для покращення роботи м'язів, для того, щоб зробити форму, наприклад, ту, яку вам хотілося б. Так, ну це якщо ви просто дбаєте про себе, хочете зробити кращу фігуру. А ще можна використовувати, якщо є проблема. Дивіться, так. Там же, де є здоров'я, там буде естетика. Звичайно, так, це буде краще в абсолютно будь-якому випадку. Так, резиночки, м'ячі, це ми все показали. Що ще, Оль, я дивлюсь, у вас тут ще є різні багато, засоби. Ми сьогодні зможемо все побачити. Я використовую різні засоби мануальної терапії, зокрема інструментальну мануальну мобілізацію м'яких тканин. Чим мені подобається цей інструмент, це наш фахівець український робить. Такі це фасціальні блейди. Це для великих дільниць тіла, чим він класний, в ньому кожна поверхня використовується. Тобто це можна мобілізувати і спину, і кінцівки, і будь-які поверхні, навіть самому собі можна допомогти таким засобом. Попри те, що він досить страшно виглядає, він досить лагідний на дотик. Ну так, видно, що приємний, не гострий, і це вже ні, добре. Ні, вони є різні і дуже класно, ну тобто я можу показати різні форми, я їх просто дуже люблю, правда. Ось. Так, і для різних частин тіла, і для ширших, і для менших, для таких поверхень. Дуже добре вони себе зараз у військовий час показали в реабілітації військових. Після уражень у них дуже багато рубців наших хлопців. І для того, щоб мобілізувати м'які тканини, руками це можна робити, але інструментом це робити швидше та ефективніше. Тобто рубці починають розходитись краще, так? Вони стають більш мобільні, скажімо так. Вони залишаються, сам рубець нікуди не подінеться, але оцей ефект стягування, да, коли рубець стягує тканини, і тіло починає підлаштовуватися під це укорочення. Інструментом можна розправити, мобілізувати і повернути свободу руху. Так, це дуже добре, дуже. А скажіть, будь ласка, Оль, якщо, наприклад, вже після того, як ви розправили тканину, і ми отримали вже рівні частини тіла, тобто там праву і ліву, наприклад, так, вирівняли більш-менш, чи можемо ми потім далі користуватися іншими засобами, ну, наприклад, лазерним способом прибирати ті рубці, які залишилися? Чи це щось дасть? Чи людина зможе потім жити і не дивитися на той рубець і якось, ну, повернути ті тканини, які були, у той самий вигляд. Я розумію, ну, але, мабуть, це буде більше питання до естетистів, тому що моя задача – повернути функцію. І не обов'язково те, що виглядає негарно, а воно може бути потребувати якогось втручання. Тобто моя задача – повернути людину до якісного життя. Тобто функціонал буде, так, вона буде функціонувати, ви зробили все вірно і розправили, вирівняли, а там далі вже людина буде дивитися, так, що потрібно. Наскільки це їй заважає. Я обов'язково, коли до мене звертаю, я питаю, приходять, і ну, є скарга, умовно. Ну, найчастіше буває у дівчат така, знаєте, естетика, в мене таз перекошений. От. І я одразу задаю питання, а як це заважає жити? Якщо є біль, ми будемо працювати з болем. Та? Якщо є якісь обмеження руху, ми будемо працювати з обмеженням руху. Тому що просто, якщо є якісь певні анатомічні особливості, вони не обов'язково будуть заважати людині жити. А для правильної реабілітації ми маємо виставити цілі реабілітації. Ну так, і пріоритети ж повинні абсолютно бути, звичайно. Вірно, так. Якщо в людини все добре, можеш і зашкодити. Бо є такі люди, які роблять собі вже стільки всього і чіпляються до того, що й не треба було, так? А є люди, в яких і справді є проблеми, і треба над цим працювати. І найголовніше – це виграти час. Тобто, чим раніше ми це почнемо робити з кращими фахівцями, тим більші результати ми отримуємо вже потім. Абсолютно вірно. І в реабілітації дійсно час грає дуже велику роль. Потім те, теж можливо, але тривалість буде більшою через те, що так влаштований наш організм. Оль, скажіть, будь ласка, чи більше зараз стало звернень? Я маю на увазі взагалі і цивільних людей з військовими. Зрозуміло, ми знаємо, скільки зараз дуже багато переповнені лікарні, і реабілітологи також зайняті усі з приводу мирних людей. І з чим пов'язані звернення? Якщо звертаються, то як? І з якими проблемами? Загострились хронічні болі, це головні болі, м'язово-скелетні болі. І багато в чому є наслідком емоційний фон.
Тому що люди постійно перебувають в стресі. А так влаштовані ми, коли ми стресуємо, нам хочеться заспазмуватися, сховатися в таку в мушлю. І якщо немає можливості звернути увагу на це, розслабитися, зробити якийсь здоровий рух, постійно це напруження м'язів, по-перше, воно дуже енергетично з'їдає людину, емоційно, так? І по-друге, воно потім випливає наслідками для опорно-рухового апарату. Так, тобто треба якимось чином себе заспокоювати, можливо, якийсь релакс собі влаштовувати, чи що? По-перше, здорова руханка, вона обов'язково має бути, і людина має звертати увагу на те, а що зараз відбувається в моєму тілі? Тому що зараз, на жаль, через те, що люди залучені у стрес, вони дуже багато читають новин, дехто скаржиться мені на те, що вони, оця помилка вижившого, як кажуть, і вони ніби мають через себе пропустити той весь чужий біль. І вони живуть емоційно чужим болем. І вони навіть часто не звертають увагу, а що відбувається з моїм тілом в цей самий момент, аж доки все не поламається і не приходять до фахівця. От, що можу порадити? По-перше, руханка – це завжди виділення дофаміну, ендорфінів і, відповідно, покращення самопочуття. Позитивні емоції і в війну вони теж повинні бути обов'язково. А як жити, так? Звичайно, ми повинні розуміти, що нам для того, щоб жити далі, треба накопичувати сили. Не розтрачати, і розтрачати просто так, бо багато хто, сидячи на одному місці і постійно депресуючи, тільки гірше собі робить. Така ситуація, що треба брати себе в руки і йти далі. Тим більше така золота осінь, якщо немає повітряної тривоги, можна просто пройтися по вулиці, подихати. Це теж буде дуже корисно для емоційного і фізичного стану. Ми ще не подивилися на ось такі два тут є засоби. Це банки для мобілізації м'яких тканин. Вони є різних видів і кінезіотейпи. Оскільки я більше використовую все-таки мануальні техніки в своїй роботі, то мобілізація, банки, за що я їх люблю, вони, по-перше, піднімають тканини і поліпшують дренажний ефект. По-друге, ми можемо між собою розковзати різні шари м'яких тканин людини. От у нас є шкіра, м'язи один шар, другий, третій, і коли є хронічний запальний процес, вони ніби як злипаються між собою. І розрухати їх пальцями не завжди зручно. Коли ми баночку кріпимо, ми створюємо вакуум і вже піднімаємо один пласт над іншим. І ми можемо їх між собою розковзати. Наші тканини, вони мають ковзати вільно, як тканина. Коли вона ніде, ні один шар за інший не чіпляється, у нас вільний рух. Якщо десь щось залипло, зачепилося, це вже потребує додаткових зусиль. От. І кінезіотейпінг – теж дуже корисна річ. Сучасна, до речі, кінезіотейпування, воно з'явилося в Україні досить недавно. У нас всі ці технології відносно недавно приходять. Так. Є суперечки, чи ефективні є тейпи, чи ефективний є інструмент або банки, або інші які засоби реабілітації. Скажімо, я впевнена в тому, що все воно ефективне, якщо воно в умілих руках. Якщо ти чітко розумієш, що і для чого ти робиш. Вони різних кольорів, вони різних виробників. Беж він просто такий найоптимальніший, так? Це така, я можу показати ближче. Клейка така, ми розуміємо, так? Так, вона тканина на основі, так, і тягнеться, і вони є різних видів. Це кінезіологічний вид, тягнеться в одному виді. В одному напрямку. Що ми можемо ним робити? Ми можемо стимулювати силу м'язів, ми можемо розслабляти м'язи, якщо це потрібно. Якщо потрібен дренажний ефект, ми можемо підняти тканини і забезпечити кращий мікротік крові та лімфи для того, щоб прибрати набряк. Ми можемо зробити підтримку. Якщо є недостатня сила м'язів, треба нам стабілізувати суглоб, ми можемо наклеїти тейп на підтримку. Тейп не лікує, він не годиться в якості монотерапії. Хіба є такі протибольові тейпування, вони підходять для того, щоб швидко зняти біль. Просто переключити увагу нервової системи з глибоких рецепторів больових на поверхневі, про те, що є якесь подразнення шкіри. От. А якщо казати як засіб терапії, тейп дуже добре працює в комплексі.
я можу його наклеїти, і він допоможе м'язу, він дасть йому сили. Наприклад, у мене пацієнт не може стиснути щось або підняти руку через те, що не вистачає м'язової сили. Я наклею тейп, і амплітуда буде вища. І з часом, згодом, він абсолютно вже зможе сам це робити. І він вже зараз послабити буде робити, ну, тейпом. Уже мозок буде розуміти про те, що ага, м'яз має виконувати ось таку роботу. І ми навчаємо мозок, ми навчаємо м'яз цьому рухові. І потім уже без тейпа людина буде рухатися самостійно. А, Олю, ви знаєте, сьогодні ми змогли проговорити про різні техніки, різні засоби, які допоможуть у реабілітації як мирних людей, так і військових. І це дуже добре, що є такі фахівці. Ми вам щиро вдячні за те, що ви робите таку роботу велику зараз. І рятуєте людей, допомагаєте їм стати на ноги, допомагаєте їм працювати, рухатися. І це найголовніше, тому що люди, коли втрачають щось, те, що було завжди з ними, це для них велика біда, велика втрата. І ось саме такими зусиллями, коли спочатку запитаєте, поговорите, а потім дасте вже правильні, вірні рекомендації, людина зможе піднятися і виконувати усе, що він міг колись робити. Я вам дуже дякую, Олечка, що прийшли сьогодні до нашої студії. Наостанок хочеться почути все ж побажання для українців, рекомендації. Будь ласка. Ну, по-перше, не таке першу наболіла саме мені. Не поспішайте вірити всьому, що говориться в Ютуб. Краще зверніться до фахівця. Тому що просто виконувати те, що ви побачили на екрані, і коли є фахівець, який вас направить, який допоможе і допоможе забезпечити правильну біомеханіку виконання, тоді це буде мати набагато ліпший результат. І здоровий рух понад усе – це все, що я можу сказати. Так, будемо все робити для того, щоб рухатися, йти вперед далі, щоб бути сильними, витривалими, бо нам багато сил треба для того, щоб вистояти і зробити усе для того, щоб ми перемогли. Ольга Колінько сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Будемо чекати ще в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.